на Суспільному «Тема дня». З вами ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Добрий вечір. Проти директора Державного архіву у Хмельницькій області Володимира Байдича відкрито кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Детальніше про те, що стало підставою для цього, у сюжеті нашої колеги Катерини Шевчук. Ой, дядько, Боже. Нашу ви прив'язали собаку? Я питаюсь, нашу собаку прив'язали? Саме це відео, відзняте поблизу Красилова, надіслав волонтерам солдат однієї з хмельницьких військових частин, який не захотів називатися. Він зупиняє водія машини, до якого був прив'язаний собака. З лап тварини тече кров. Водій каже, собака покусав його літню матір і він хоче її вивезти. Солдат викликає поліцію, водій намагається сісти за кермо та поїхати. Відео в соцмережах розповсюдили волонтери зоозахисних організацій, каже голова громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича. Невідомий мені чоловік волочив тварину за собою, прив'язану до машини. 1,5 кілометра, за словами людини, яка це засняла на відео. Собаки повністю в кров стерті лапи. І, звичайно, ця ситуація не могла залишитися без розголосу. Я розмістила цей пост в нашій соцмережі, в нашій групі «Врятуй життя». І одразу ж чоловіка на відео впізнали, що це Байдич Володимир Григорович. Це на сьогоднішній момент він директор нашого архіву. Собаку вранці у закритому ящику привіз невідомий ветлікарню у Хмельницькому мікрорайоні Ракове на евтаназію, каже ветеринарний лікар Василь Вовк. Людина звернулася в лікарню з метою усупити, провести евтаназію тварини. Тварина здорова абсолютно. Да. І що вони хочуть її усупити, тільки з приводу того, що вона вкусила пожилу жінку. Пожилу жінку, бабушку цього хлопця. І йому повідомили, що ми не усупляємо тварин, які є клінічно здорові. Да. І він погодився віддати її волонтерам. Я хлопець, каже, потім питає, де ви взяли цю собаку. А він каже, ми привезли її з Красилова. Ми вас так переглянулися з ним, як це так виходить. Тримаємо коробку, дивимося. Точно така сама собака на відео, що тільки от показали, виходить, нам дівчата скинули в групу. Ну і все, і ми її забрали. Його налякало, що їде поліція, і він перелякався і бігом втік. Ми зв'язались телефоном з Володимиром Байдичем, котрий каже, що собака вдруге нападає на матір. Приїхав молодший брат, забрав маму і негайно рятувати. Взяв собаку, щоб вивезти в поле. От. Але я не міг його положити в багажник, тому що, ну, видно, сказився чи що. От. То я взяв його на ланцюг. Я вивіз тільки за село. Получилось так, що він, видно, замотав там дві передні ноги, бо обдер шкіру. От. І їхала грузова автомобіль, сигналить. Я не розумію, я ж не бачив, що він вже там сунувся знайти по лапами. Я зупиняюсь, дядько показує, подивись назад. Я вибігаю, бачу собака, я його відв'язую, і тут машина з правої сторони, земляки з Кузьмина. Раз, каже, що ти, ну, молоді люди, я й сам був в шоці, і, мов, півтора години не міг нічого, як кажу, сказати. Хотів з цими людьми зустрітися, не знаю, як їх звати. Вони ж мене не знають, вони думають, що я якийсь живодьор. Якби я бачив, я думаю, що він біжить. Начальниця сектору комунікації Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега розповідає, що за даним фактом у Красилівському відділі поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. У рамках розслідування цього кримінального провадження наші слідчі вже провели низку заходів, зокрема опитали чоловіка, про якого йде мова, з метою з'ясувати, що саме сталося насправді. Як він пояснив, він не мав наміру знущатися над твариною, але останнім часом ця тварина поводилася досить агресивно, двічі нападала на його матір, і він просто хотів її вивезти, залишити у лісі. Зараз ця вся інформація перевіряється, зокрема, також правоохоронці будуть подавати запити до лікарні, щоб з'ясувати, чи дійсно мати чоловіка перебувала на лікуванні. Інна Глега додає, відповідно до статті 299 Кримінального кодексу України, жорстоке поводження з тваринами, передбачений арешт строком до 6 місяців або обмеження волі строком до 3 років.
Що змусило чоловіка так вчинити? Та де межа між безвідповідальним ставленням до тварин і жорстокістю, будемо з'ясовувати з нашими експертами. Це голова Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Головнича. Вітаю вас, пані Олена. Та практикуючий психолог Вікторія Муха. Вітаю вас, пані Вікторія. Ми працюємо у прямому ефірі, тож усі, хто нас дивиться, можуть долучатися до розмови, зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані. Тема дня також транслюється наживо у мережі Facebook. Пані Олено, які були ваші перші дії після того, як було оприлюднено це відео? Ну, почнемо з того, що це відео оприлюднила я особисто. Після того, як я одержала від небайдужих людей це відео, я, не знавши ще на той момент, що це на відео саме Байдич, виставила в нашій групі в соціальній мережі Facebook. І одразу ж посипались коментарі з його ім'ям, тому що його упізнали люди, які з ним пересікалися, знають його в обличчя, працювали з ним і тому інше. Тому, можливо, одразу ж була визначена особа, людина, яка на відео. Що я можу зараз сказати? Які наші дії? Ми одразу підняли громадськість. Підняли громадськість на всеукраїнський рівень. Це усі зоозахисні групи, відомі блогери, які приєдналися і розповсюджували це відео і цю тему. І тому, можливо, ця ситуація набула такого розголосу. Взагалі, це із ряду вон ісходяще. Взагалі, я такого в житті своєму тільки бачила в інтернеті, в якихось таких постах, де там і за кордоном це було, і в Україні це де-не-де було. Але це зазвичай робили слабоумні люди. Там, ну, якась жінка така не зовсім адекватна. Але щоб це зробив держслужбовець, який сьогодні чиновник, да, і фактично працює за ті гроші, які йому платять наші прості люди-громадяни, і ще й має наглість якісь там зауваження через своїх близьких і рідних мені передавати, да? Там, поважна людина, то, скажу відверто, для нас, порядних мешканців Хмельницького, не лише зоозахисників, а тих, хто проти садиста, проти неадеквата в нашому суспільстві, то для нас він не поважна людина. Повагу потрібно заслужити. А якщо навіть він її заслуговував все своє життя, можливо, якісь робив досягнення в своїй сфері, там, в історії, там, я читала про нього непогані відгуки, да, то перекреслив він їх одним цим вчинком і наклав таку пляму на усю свою родину, яка не менш відома, ніж він. Тому наші дії які? Ми сьогодні зустрілися під головним управлінням Національної поліції в Хмельницькій області по вулиці Заречанській. Прийшло дуже багато небайдужих людей. Ми зібрали підписи і написали повторну так, заяву. У нас є відео, да, із цієї акції. Скільки там було людей і чого ви хотіли від цієї акції, яких результатів? Так, це не була акція, це не був протест і це не був мітинг. Це я просто запросила небайдужих громадян підписати заяву для того, щоб ми могли подати колективну заяву на пана Володимира Григоровича. Так? І вже є написана заява безпосередньо чоловіком з 8-го полку, який затримав даного порушника. Ви його знайшли, поліцію. Так? Так, але він не має права давати коментарі, тому з ним спілкувалися через його керівництво. Він написав заяву, він усі свої свідчення залишив поліції. І заява, що мені сьогодні стало відомо від управління поліції, що заява сьогодні перекваліфікована в частину 3-ю, 299 статті, що передбачає найвищий ступінь покарання за даною статтею. Відкрите кримінальне провадження, воно внесено в єдиний реєстр до судових розслідувань. І повторно ми також сьогодні написали заяву вже від імені нашої громадської організації, приєднали 260 підписів небайдужих громадян, які сьогодні підписалися біля входу в головне управління Нацполіції. І вже ми будемо здійснювати безпосередній контроль за ходом цієї справи, аби вона не була перекваліфікована в якусь менш таку відповідальну статтю. А спочатку кримінальне провадження було порушено за частиною першою? Так, її перекваліфікували в третю частину. Це сьогодні офіційну відповідь надали в головному управлінні Нацполіції. Пані Вікторія, а на вашу думку, що могло підштовхнути чоловіка саме на такий вчинок?
Ну, насправді, дійсно, таке відношення до слабих, беззахисних людей, тварин, це якби показує рівень розвитку суспільства. І ми, якщо ми хочемо розвиватися, ми маємо звертати увагу на такі речі обов'язково, тому що вони варті уваги. І в психології є таке поняття, що жорстокість породжує жорстокість. Тобто людина, яка ніколи в житті перед цим не стикалася з жорстокістю, в неї, в принципі, якось немає уявлення, що так можна поводитися. Були зроблені вже на зараз, на даний момент, багато досліджень за кордоном, де пов'язують жорстоке поводження з тваринами, що, як правило, в більшості відсотків це і свідчить про жорстоке поводження з людьми. Тобто, ну, як свідчить статистика, там межа дуже тонка. Тобто, скоріш за все, це люди, які в своєму житті спостерігали жорстоке відношення або до себе, або були свідками чогось. І коли ми дуже багато такого в житті бачимо, в нас випрацьовується така ніби байдужість. Тобто нам здається, це норма, тому що ми з цим стикалися. І тому якби ми можемо робити такі вчинки, тому що нашій психіці здається це нормальним. Ну, на це потрібно звертати увагу, з цим працювати, тому що це дуже, ну, таке якби поширене явище, коли і діти можуть жорстоко поводитися. Це не тому, що вони там певним чином погані, але тому що для них показали цей приклад жорстокого поводження. Ну, у нас дорослий чоловік, і очевидно, що там ще будуть якісь, вивчатися буде ця ситуація. У сюжеті Володимир Байдич пояснював свій чинок тим, що хотів вивести пса із обійстя матері, бо собака стала агресивною. Нашому колезі Богданові Семенюку мати Володимира Байдича та її сусідка розповіли, що передувало тій події, про яку ми сьогодні говоримо. Давайте. Як я йду до курей, за це я вперед скажу, йду, цих костів є, думаю, кину їм кость. Кинула ж туди до тих дверей, ну, будка і хвіртка разом. Угу. Він кидає цю і мене валить і рве. А? Свій собака, то доктор кака, два таких, як коні, в мене всі ходять і все на світі, а це свій собака даю їсти і рве. І то так рве. А тут кість не може. То він сильно стиснув зубами туди і не рвав вже. Покинув мене. А я лежу, стікаю кровлею. Я так кричу: люди, рятуйте, Барсик, пусти. Визвати докторку. Визвала докторку. Докторка це вже розв'язала, знов з кровлею страшно. І сама дивиться, обробила, значить, що? Каже, тобі треба красили, визивай сина, бо треба шивати. Бо так яма, ти стара, вже що буде? А кров йде, він каже, торкнув вену. Треба на юг говорити. Ну, ребро. Сим удувала, це що вони там. Тому ото це неправда. Це неправда. Угу. Люди добрі. Я, от вона свариться за мною. Я куплю сала і перетоплю, чоловіче, перетоплю і мащу. І мащу прищемлене. І даю сама, да, правду кажу. Які костомахи, що ми на юг говорити? Хто такі костомахи собакам купляє? То собака благодована, так? Ну, ну що ж ні? Дивіться, ну, чоловіче, дивно, що ми на юшку варити? Дивно, це ж не то, що такі голі кульші, це дивно, що з м'ясом костомахи. Я навіть не думала, що такі костомахи, що ми на юшку варити. Ага. Це ж другий раз покусала її дитину, кров стекла, такого калюї крові. Угу. Скільки в неї крові, я не знаю. Перш ніж продовжити розмову, ми маємо прийняти телефонний дзвінок. Нас дочекався глядач. Алло. Так, ми вас слухаємо. Я хотів запитати цієї захисниці, хто її фінансує, не ФСБ Росії? Ну, це не зовсім запитання. Стосується нашої теми розмови. Не повторить, я не почула запитання, я відповім. Тебе. Повторіть, будь ласка, запитання. Ти не дбаєш за людей! Я не повинна за людей добре дбати, я дбаю за тварин. Добре, добре. У дозвонювача емоції такі. Продовжимо розмову.
Собака, виявляється, була годованою, як сказано в сюжеті, але проявляв цей собака агресивність стосовно своєї господині. І мати Володимира Байдича, і сусідка кажуть, що її не били. От як ви вважаєте, чи є різниця, вона на ланцюгу сиділа, чи є різниця у ставленні до собак, зокрема, у сільських мешканців і міських, де собаки, зазвичай, не на ланцюгу? Можливо, це стало причиною агресивності собаки? Ви знаєте, справа тут не в ланцюгу. І справа, напевно, не в годованості. Взагалі, можливо, хтось образиться на мене, але я намагаюся віддавати тварин лише в місті. Чому? Тому що от, коли ми послухали двох жіночок, які говорять, та салом мастить кашу, а друга костомахи дає, ви знаєте, ні одне, ні друге давати не можна, згідно ветеринарних норм. Ну, не можна, бо та сама кістка, вона розриває і кишківник, і шлунок. Боже, юшку варять на костях, боже, а от я своїм собакам вирізку купляю. Ну, розумієте, ставлення різне. Справа ж не в цьому, справа в любові. Не просто там піти швирнути ту кістку, хай там та собака їсть, щоб воно гавкало, а потім не буде гавкати, то ми його вивеземо в ліс. І справа зараз не про те, що там її покусали чи не покусали. Я на сьогодні, як спеціаліст в тваринах, тому що я багато маю справи з тваринами різними, і складними, і з добрішими, злішими тваринами, і мене не раз кусали тварини, зокрема в моїй діяльності, я сьогодні не побачила жодної агресії в цієї собаки. Ми підходили, його гладили, він сидів на руках, він не проявив ні малейшої агресії. Значить, не все так, як розказують. Значить, можливо, це бабуся ходить з палкою, палкою там на нього махала і так далі. Не повинна собака так себе вести. А якщо вона проявляє агресію, то проявляє до всіх. Скажу більше, в притулку ця собака також їсть, ми даємо їсти, підходимо, забираємо миску, підставляємо миску, і жодного разу собака не проявила агресії, тому нехай шукають проблему у своїй родині. Пані Вікторія, а можливо, чи могла жінка спровокувати, з вашої точки зору, таку поведінку агресивну собаки? Ну, можливо, так точно сказати не можна, тому що ми не знаємо, як насправді відбувалося. Ну, безпричинних дій не буває. Ну, я також власниця тварин, і я дивлюсь, спостерігаю. Тобто, завжди, якщо щось не так, тобто, ну, тварина, вона завжди реагує у відповідь. Тобто, є якісь об'єктивні причини, чому. Тобто, був якийсь дискомфорт. Тварина завжди орієнтована на те, щоб їй було комфортно, сито і спокійно. Якщо чогось цього не вистачає, вона орієнтується на те, щоб це отримати. Тобто їй хочеться, щоб було добре, а не щоб погано. І, ну, дійсно, коли ми десь можемо навіть необережно десь наступити на лапку чи ще щось, кішка чи собака у відповідь може, якби, дати здачі, як кажуть. Ну, тобто, не буває такого, що без причини щось десь виникає. Як у стосунках людини з твариною, так само і у стосунках людини з людиною. Завжди є причина і є наслідок. І в цьому завжди треба розбиратися і дивитися, що стало першочерговим. А от те запитання, яке я ставила до пані Олени. Можливо, дійсно, справа в тому, що в селі сільські жителі, вони якось інакше ставляться до тварин. Ну, це якось з цим пов'язано? Ну, я особисто не розподіляю, тому що я вважаю, що все залежить від людини. Я особисто, да, виросла в селі, і я бачила, як по-різному відносяться. І так само я зараз бачу в місті, ну, по-різному. Просто в місті, можливо, більше якоїсь інформації, доступу. Ветеринарний догляд. Да, якийсь ветеринарний догляд. Тобто, все-таки в сільських жителів цього менше. Тому, може, у нас є ще один телефонний дзвінок. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я, вибачаюся, я жінка теж, але вже поважного віку. І я сьогодні була на тій акції, я бачила цю собаку. Ми всі її ласкали. Ту собаку хочеться взяти і пригорнути до своєї, до себе. Як можна брехати так, що вона так покусила? Та кров. Де та кров, що вона тут так покусала? Я, напевно, не молодша від неї, але треба мати щось в серці і взагалі треба мати гріх від Бога, що таке говорить.
Ну, ми почули, що сказала жінка, яка теж була на цьому зібранні біля головного управління Нацполіції у Хмельницькому. Лікар ветеринарної медицини Микола Яценко розповів нам, що, на його думку, могло спричинити собачу агресію. Давайте послухаємо його коментар. Просто захист своєї території і захист цього їжі, що от на це. Тобто просто якби інстинкт такого мисливця, і от тобто, це в них можливо таке, це природньо. Але ну, і перш за все, скоріше за все, можна зробити з цього висновок, що тварина ну, бабушку не, ну, так, якби не сприймала як, тобто, як свого якби, хазяїна. Тобто, вона не могла до неї проявляти таку агресію, тому що не було від бабушка не могла їй дати адекватну там, відповідь. Там насваритись на ню, там, щоб тварина її слухала. Тобто не було такої поведінки. Від, вона не сприймала свою господарку цим, як більш авторитетну за себе. У сюжеті говорили, пані Олено, що собаку з ветеринарної клініки забрали волонтери. А де вона зараз? Собака зараз в безпечному місці. Вона у нас перебуває на перетримці. Ще хотіла доповнити от слова лікаря Миколи Олександровича, то що я хотіла сказати? Взагалі є люди, як от сказала Вікторія, і в місті такі, що жорстоко ставляться до тварин, і в селі. І є приклади в селі людей, які справді люблять своїх тварин. На жаль, от медичне обслуговування в селі ну, не таке, можливо, немає, діагностики, належного. Нічого немає тут, і для людей немає, так само для тварин. Але Буда, в якій привезли дану собаку в ветлікарню, чесно кажучи, це якийсь ящик, в який та собака з трудом вміщувалась. Мене просто трошечки здивувало, що це мама самого, скажімо, Володимира Григоровича. Не було можливості Буду зробити собаки. І собака була в поганих умовах. Я бачу візуально. Це не ципок, а мотузок, не ошейник, а якийсь дрантя. Не Буда, а ящик. Розумієте? Зрозуміло. У нас є ще один дзвінок. Mm-hmm. Давайте послухаємо. Я хочу захистити тварин. Їй не стидно казати, що вона купляє виразку своєму собаці в той час, як на Україні навіть дітям немає кожна сім'я можливості купити виразку. Дякую за дзвінок. Мені не соромно, я за своїми тваринами дбаю по мірі можливості. А в людей, в яких немає можливості купляти м'ясо для тварин, потрібно зварити кашу без нічого, поляти її супом, але не давати сало з смальцем і не давати кістки. Бо, шановні, ви не лікуєте потім тварин, а викидаєте на двір. А ми їх потім знаходимо з панкреатитом, полумертвих, яких відкачуємо за кошти благодійної організації. Кирило Анатолійович Чумаков неодноразово про це говорив. Є якісь норми, які можна давати тваринам і не можна. Не можете давати м'ясо, давайте хліб. Хліб супом, давайте кашу, давайте борщ. Від цього ще жодна тварина не померла. Але якщо будете давати кісточки з смальцем і салом, то, вибачте, це потребітельське відношення до тварини. Це може зашкодити та, тварині. Справа в рівні, моя родина може собі дозволити тварин годувати м'ясом з кашею. Ви не можете, будь ласка, годуйте хлібом з кашею, але не кістками. Стосовно стану здоров'я собаки, у сюжеті зазначили, що відмовилися приспати тварину, аргументуючи це тим, що пес клінічно здоровий. Ветеринар Микола Яценко, якого ми вже сьогодні чули, пояснив, що є ще одна причина, з якої тварині не зробили евтаназію. Справа в тому, що якщо тварина себе так поводить агресивно, можна підозрювати сказ. А для цього треба спостерігати за твариною певний час. І якщо здорова тварина, то все гаразд. А якщо вона загине, помре, то потім можна буде взяти аналізи, зробити аналізи і вже встановити остаточний діагноз. За собакою є нагляд, за нею спостерігають. Собака знаходиться в відокремленому боксі, куди доступ іншим тваринам заборонений. Ще можу сказати більше, що сьогодні собаку ми везли до Кирила Анатолійовича Чумакова.
Він робив повний огляд тварини і, за його словами, ніяких клінічних ознак сказу він не бачив. Тому, да. Володимир Байдич, державний службовець, ми поцікавилися у тимчасово виконуючої обов'язки голови Хмельницької обласної державної адміністрації Володимира Кальніченка, його ставлення до цього, на що він сказав, що адміністрація в межах своїх повноважень не має права оцінити цей вчинок, і рішення буде прийматися після того, як буде дана правова оцінка цьому факту. Цитую, є кримінальна справа, за результатами якої будуть зроблені висновки, звичайно, вона піде до суду, яке рішення прийме суд, тоді будемо і ми приймати рішення. Звичайно, доля Володимира Байдича буде вирішена в суді, поки що йде слідство, а ми завершуємо нашу програму. Дякую вам за участь у темі дня, до зустрічі у наступній програмі.